Це урок англійської в кабінеті іноземних мов Кам'янець-Подільської спеціалізованої школи. А це коротка рухавка у старшому класі під час уроку фізики. Далі знову заняття. Класи та коридори Кам'янець-Подільської спеціалізованої школи облаштовані так, аби слабозорим учням було зручно навчатися, розповідає викладач математики Ольга Байгул. Наші сенсорні дошки допомагають дітям розвивати просторову уяву, відпрацьовувати дрібну моторику і допомагають у вивченні таких предметів, як математика. Ольга Байгул додає, випускники спеціалізованої школи добре навчаються, складають ЗНО на високі бали. У 2019 році наші випускники зайняли перше місце по здачі ЗНО в області і 14-те місце по Україні. І таким чином мали можливість поступити до багатьох вищих навчальних закладів, такі як Варшавський національний інститут економіки, Чернівецький національний університет імені Юрія Фітковича, Львівський державний університет внутрішніх справ, Київський лінгвістичний національний університет. А це всеукраїнський чемпіонат з легкої атлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, порушеннями зору та порушеннями розумового та фізичного розвитку, що відбувся у Кропивницькому у вересні цього року. Участь у змаганнях брав і Петро Тесленко з Хмельниччини. 39 метрів 73 сантиметри. Петро Тесленко – випускник Кам'янець-Подільської спеціалізованої школи. Пригадує, як тренувався у цій залі. Буквально в цьому залі ми займалися, бігали. Спочатку я займався більше бігом, стрибками у довжину. Через деякий час, десь у 7 класі, я почав займатися метанням списа. І, скажімо так, вже 5 років чемпіон України з метання і списа. Після закінчення школи Петро Тесленко вступив до вишу на спеціальність фізична реабілітація, потім у духовну семінарію. Каже, до навчального процесу адаптувався легко. Можливо, могло би бути важче, якби не в цій школі, бо тому в цій школі дуже добре в нас виховали, скажімо так, що ти такий самий, як і всі. Дякуючи вчителям, які там викладали, викладачам, вони входили, скажімо так, в положення, то що зір поганий, і десь роздруковували більшим шрифтом, десь диктували так само з одногрупниками, десь, можливо, тиждень-два тижні приходилось адаптовуватись. Тренер-викладач з фізичної культури і спорту інвалідів Хмельницького обласного центру «Інваспорт» Василь Кравець каже, Петро – діючий спортсмен і на змаганнях попри фізичні вади показав високі результати. Здобув перше місце з метання списа і показав кращий результат в стрибках у довжину з розбігу. Петро Тесленко має низький рівень зору. Його тренер Василь Кравець каже, з такими спортсменами працювати важче. Є своєобразна така методика підготовки, як в діючих, то в таких ні. Там і на хлопки йде, коли він починає розбіг, йде на хлопки, коли хлопки прикращаються, Петя починає робити інші вправи для того, щоб зупинитись перед лінією фініша, не заступити. Треба, щоб іменно людина вивчила методику досконально, розбігу, і відпрацювала так крок, щоб він не порушував лінію фініша, не було помилок. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.